Протистояння української армії агресивному наступу бойовиків улітку 2014-го відкрило трагічну сторінку подій під Савур-Могилою. Сутички між силами АТО і ДНР за стратегічну висоту розпочалися у червні, але статусу епіцентру бойових дій стела набула наприкінці літа, коли частота відбитих штурмів за ніч сягнула 6. Така мужня стійкість варта найвищих нагород, вважають організатори заходу, лідери та активісти партії «Укроп». На жаль, на грудні відзнаки великої кількості героїв не встигли дійти до своїх власників. Посмертно дуже велика кількість насправді нагород, і дуже прикро, що люди, які пройшли Савур-Могилу, які вийшли з неї чи після неї живими, загинули в інших боях. І, на жаль, наша держава так і не встигла їх знайти, нагородити, відзначити. Тому сьогодні ми велику кількість людей нагороджували вже посмертно. За цілого на велике кількість при виконанні бойових задач погибло парней с моей роты, именно с моего подразделения. И вообще, ну, как по статистике, из всех 5 десантных частей, то есть 25-я бригада понесла самі більші потери. Половину з 30 відзнак отримали родичі загиблих, а деякі бійці просто не змогли піднятись на сцену через поранення. Нагороди за оборону та взяття Савур-Могили отримали більше сотні військових віком від 17 років. Більшість з них досі в зоні АТО. Ми трішечки від зворотню обійшли, тобто у нас спершу були нагороджені ті бійці, які знаходяться зараз в АТО, їм безпосередньо туди були, поїхали нагороди, там відбувалось нагородження у кожного підрозділу своє окремо. А потім вже ми відібрали тих, хто може приїхати до Дніпропетровська, і нагороджували вже на сцені. Сором'язливі усмішки військових, щаслива гордість у очах близьких та сльози скорботи за загиблими. Нестримний вир протилежних емоцій охопив залу нагороджень. Волонтери, друзі та родичі стоячи аплодували героям. А вони не знаходили слів, аби виразити свої почуття. Лише повторювали слова вдячності та щиро додавали «Служу народу України». Спасіба обичним людям, которым было мне все равно на протяжении всего этого времени. Не знаю, давать, наверное, последний кусок хлеба нам в помощь. Спасибо детям за ваши рисунки, которые к нам приходили туда, на передовую. Они нам очень помогали, было тепло. Спасибо нашим матерям, которые не дождались своих настоящих героев. Юлія Красовська, Олександр Височин. Новини 9 каналу.